Говорить Чернігів. 12 година, 10 хвилин. Полудень на Чернігівській хвилі. Документальний фільм про кургани Чернігівщини знімає білоруський режисер, що проживає в Канаді. Спільно з автором проєкту «Пригоризонтна обсерваторія Безводівка» нашим земляком, краєзнавцем, відеоблогером Олександром Кликавкою. Проєкт «Пригоризонтна обсерваторія Безводівка» – це науково-популярний проєкт, метою якого є дослідження курганної групи поблизу Ічні, а також популяризація прадавньої історії України. Тобто тієї історії, яка була 3-4 тисячі років тому. А також ще одна важлива мета – привернути увагу громадськості до проблеми збереження археологічних пам'яток, оскільки переважна більшість з них знаходиться в поганому стані і їх потрібно охороняти. Юрась Мурох – білоруський режисер, який вже років 20 живе у Канаді та працює в канадській галереї кінокультури. Побачивши документальний фільм про пригоризонтну обсерваторію Безводівка, в нього виникла ідея зняти стрічку про кургани, які знаходяться у селі Нові Млини Борзнянського району. Основна мета цього фільму, основний сюжет – це відновлення старого закинутого кургана, який знаходиться у селі Нові Млини. І я хочу, щоб у фільмі були бачні етапи, так би мовити, його відновлення. І паралельно з ними буде істися говорка об тим, об старожитним селі, об повір'ях, які існують. Ну і так само, відомо, не обійти сучасність. Нині режисер та ентузіасти працюють над оновленням кургану. Відкрити його планують 25 серпня.